Трансформації в обласній адміністрації – це тема дня. Усіх вітаємо. У структурі апарату обласної державної адміністрації почалися зміни. Одні управління, департаменти об'єднуються, інші управління утворюються. Що відбувається? З чим це пов'язано? І як, зрештою, це позначиться на житті краян? Маємо нагоду нині почути із перших уст у нашій студії голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет та голова правління громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Олена Покотило. Добрий вечір. Добрий вечір. Нагадую, мене звати Олена Кимінеш, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська, працюємо наживо, тож маєте нагоду долучатися до розмови або телефоном, або пишіть під прямою трансляцією у коментарях. Під прямою трансляцією у мережі Facebook. Пане Дмитре, 30 січня своїм розпорядженням ви затвердили структуру обласної державної адміністрації, і з додатків видно, що вона змінилась. От серед перших бачу департамент розвитку промисловості та агропромислового комплексу. Раніше вони були окремо. Департамент економічного розвитку, курортів і туризму. Якось так розділилося, так? Промисловість і економічний розвиток були разом, тепер от по інших департаментах є зміни і в інших. От чому так відбувається? Ну, по-перше, я поправлю трішечки, ми змінили структуру апарату, бо адміністрація складається з апарату і структурних підрозділів. В даному випадку йде мова про структурні підрозділи. Реорганізація почалася саме там, і це є початок нашої реорганізації. Ми виходили з двох основних моментів. Перше, ми хотіли оптимізувати структуру обласної державної адміністрації, привівши її до відповідності до структури Кабінету міністрів. Тому що ми знаємо, що є переформатовані міністерства. На сьогоднішній день ми хочемо уникнути ситуації, коли, наприклад, один департамент підпорядковується двом або трьом міністерствам. Ну, так умовно підпорядковується, має насилати звіти і так далі. Ми хочемо зробити так, щоб, по суті, один департамент, він може бути замкнутий або на одне міністерство, або в одному департаменті, відповідно, може бути два департаменти на одне міністерство. Це наша була логіка для того, щоб оптимізувати діяльність тих структурних підрозділів. З іншої сторони, ми розуміли, що є певний функціонал, який треба покращити виконання обов'язків цими структурними підрозділами в цих сферах. Ну, наприклад, ми створюємо управління інфраструктури. Це дуже важливе управління, яке існувало колись, але попередня влада вирішила, що воно є непотрібним. Ми бачимо, в якому стані знаходяться дороги, ми бачимо, що є проблеми з перевізниками і так далі. Тому мав бути створений профільний підрозділ, який би займався безпосередньо цими проблемами, їх вирішення, напрацьовував ті алгоритми, які б сприяли б ефективному розв'язанню цих проблем. Тому створюється, наприклад, таке управління, яке утворено в результаті і певної оптимізації інших структурних підрозділів. Ви сказали, наприклад, про департамент економічного розвитку, курортів та туризму. На сьогодні ми знаємо, що курортами та туризму займався управління культури. Там була декілька осіб, які відповідали безпосередньо за цю ділянку роботи. Але, на нашу думку, курорти і туризм – це є галузь економічна передусім, яка має приносити прибутки нашій області, яка має розвиватися саме з точки зору економічної. Бо це є також потенціал економічний нашої області. Ми, розуміючи це, також вирішили, що саме в економічному блоці місце для курортів та туризму. Наприклад, якщо щодо цього підрозділу. Якщо ми будемо говорити про об'єднання промисловості та аграрного сектору, ну, по-перше, ми розуміємо, що також це відповідає структурі міністерства, відповідно, профільного міністерства в складі Кабінету міністрів. З іншої сторони, в рамках децентралізації певні функції переносяться на місця. Тому ми вирішили, що це також буде більш адекватно відповідати завданням, які сьогодні стоять перед Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Тобто це, скажімо так, таким чином я б дав відповідь на ваше питання. Я вам дякую. Якраз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Хочу задати це питання. Алло, добрий вечір. Здравствуйте, ставте. У мене таке питання. Скажіть, будь ласка, це скрізь по країні відбуваються такі перетрубації, чи це тільки в нашій області от відбуваються такі кардинальні зміни? Дякуємо. Я не можу сказати, що вони є кардинальними. Кардинальні – це коли ліквідують адміністрацію, це будуть кардинальні зміни. Але це буде добре чи ні, це час покаже. В даному випадку структурні перетворення відбуваються в усіх державних адміністраціях, так чи інакше, в більшості з них. І якщо сказати про структуру, то кожен голова визначає її самостійно. Це право надано законодавством голові
відповідної обласної державної адміністрації. Структура, яку бачимо ми, є саме такою. Тому так, зміни відбуваються, просто вони є різними. Я знаю, що, наприклад, в Херсонській обласній державній адміністрації була ідея створити департамент щастя. Ну, правда, його не зовсім погодили на рівні Києва, але тим не менше, ідея така в голови адміністрації була. Ми до таких радикальних дій не вдаємося, але зміни проводимо. Цікаво, хто буде керувати новоствореними департаментами. От якщо, просто цікаво, якщо це об'єднується кілька або кілька галузей з одного і з іншими, то це буде так само через конкурс, чи це поза конкурсом відбувається? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що зміни відбуваються в різний спосіб. Десь департаменти або управління приєднуються до інших управлінь департаментів. От, в такому десь випадку. Змінюються, якщо в цьому випадку, то, ну, почнемо так, що десь відбувається саме в такий спосіб зміни. Десь зміни відбуваються шляхом ліквідації взагалі структурного підрозділу. Наприклад, як це з департаментом житлово-комунального господарства. Ну, взагалі цей підрозділ, він управлінням, він взагалі ліквідовується. Тобто, тоді там, з керівником зрозуміло. Там зі всіма працівниками, скажімо, ну, так, зрозуміло, що відбувається. Якщо мова йде про приєднання, то відповідно керівник того підрозділу, який на сьогодні займає цю посаду, він буде переведений на іншу посаду або в деяких випадках буде звільнений. Тобто я про кадрові моменти зараз би про персоналів не говорив, тому що багато буде конкурсів, дійсно, і про них буде повідомлено пізніше. Тих, кого ми плануємо залишити, ви також побачите, тому що, знаєте, я можу сказати одне, що у нас такі вже певні, знаєте, штампи накладаються на адміністрацію, там всі погані, там всі корупціонери. Ми, до речі, по-моєму, під час першого ефіру про це також говорили. Я так не вважаю, тому що є багато працівників, які сумлінно виконують ті посадові обов'язки, які є для них передбачені. Тут питання, які команди ставляться перед цими працівниками. Тому в цьому відношенні моє завдання – зберегти дійсно ефективних працівників, ну і розпрощатися з тими працівниками, які, на мій погляд, не є ефективними. Ну, наприклад, на сьогодні ми стикнулися з ситуацією, я можу так трошки спойлер зробити, тому що цього підрозділу не було в цьому розпорядженні. Але, тому що я ж також намагаюся зараз дуже так детально проаналізувати діяльність кожного структурного підрозділу, є таке управління молоді та спорту. Є багато дуже нарікань на діяльність цього підрозділу, і, зокрема, зі середовища спортсменів. І я думаю, що з цим підрозділом ми також будемо деякі реорганізаційні дії вчиняти, тому що позиція керівництва цього управління мені не зовсім зрозуміла. Дякую вам за конкретні приклади. Низка департаментів залишаються незмінними. От серед них департамент освіти і науки, департамент соцзахисту населення, департамент фінансів, департамент охорони здоров'я. І от стосовно останнього, минулого тижня визначили переможця конкурсу на посаду директора, ним став Олександр Худенко. Пані Олено, ви як представниця громадськості, так, брали участь у конкурсній комісії. От якісь нюанси помітили, якісь особливості під час проведення? Я поправлю, член конкурсної комісії, особа, яка була присутня під час засідання конкурсної комісії. Дякую за поправку. Хотіла поправитися. І тут не вийшло. Ми дійсно, це був перший конкурс, де громадськість була присутня в обласній адміністрації. Тому що раніше ми брали, були присутні на конкурсних комісіях в обласній раді тільки. Це раз нас зацікавила дана, оскільки це був перший конкурс, який призначення було, визначався переможець шляхом конкурсу, це був департамент охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Нас цей конкурс зацікавив, оскільки попереднє було, це були призначення раніше, а зараз була можливість поборотися за цю посаду і показати, хто чого вартий і як бачить розвиток департаменту в умовах реформи медичної галузі. Тому ми звернули на цей конкурс увагу і взяли в ньому участь. Нас, звичайно, нас ніхто не очікував, тому що ми раніше не приділяли уваги обласній адміністрації. Перешкод не було, ми спокійно потрапили на цей конкурс, посвідчили, скажімо так, прозорість його проведення, і, в принципі, в нас немає запитань до того, що відбулося, тому що все було прозоро, доступно і все було зрозуміло. В подальшому один з двох кандидатів пройшов співбесіду в голови адміністрації, і зараз проходять перевірки, потім буде його призначення. Все було так просто, швидко і
доступно. Щоб так, щоб проходили всі решта конкурсів. І, звичайно, краще б, щоб відбувалися дійсно конкурси, а не це були перепризначення з одних департаментів на інших. Тоді не буде в громадськості виникати питань, чому старі кадри і яким чином це все відбувається. А є можливість взагалі представнику громадськості бути не просто присутнім, а бути членом комісії? Така можливість є, це передбачено законом про державну службу. Представники громадськості. А наміри такі у вас є? У нас є такі наміри, ми будемо звертатися до голови ОДА, до керівника апарату, для того, щоб взяти участь в конкурсі на визначення цього представника від громадськості. Тому що там є певні вимоги і конкурси для представників громадськості, для організацій, які хочуть подаватися, для кандидатів. Там теж будуть тестування буде проходити на рівень знання законодавства, для того, щоб оцінити, чи може ця людина, чи не відповідає критеріям бути членом цієї комісії. Тому ми будемо попробуємо вибороти цю можливість бути в цій конкурсній комісії. Але це з часом. За результатами конкурсу Олександра Худенка бачу, що загальна сума балів 9,17. От яка максимально цікаво і за що нараховуються бали? Прошу так стисло. Максимальна могла би бути, скільки в нас було членів комісії. Значить, кожен член міг дати максимум 2 голоса. Угу. От від 1 до 2. Від 0 до 2. Тому ми можемо так от порахувати. Плюс він мав, в залежності від того, скільки він здав тестування, він мав теж 1 або 2. Це приплюсовується от до цієї суми. Тому, в принципі, його підтримали всі члени конкурсної комісії. Він, як мінімум, 1 він отримав, тому що ну, так по загальному рейтингу в нього воно є. 1, а може хтось і 2 голоса віддав. Треба рахувати. Це от, чисто для наочності прикладу, бо це найсвіжіша така перемога у конкурсі. Мої колеги проаналізували декларацію нового очільника департаменту охорони здоров'я. Ми подивимось і продовжимо. Згідно декларації кандидата на посаду директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Худенка, розміщений на сайті Національного агентства запобігання корупції, у 2019 році він працював у Департаменті охорони здоров'я Київської міської ради начальником відділу аудиту. На цій посаді минулого року він заробив 265 тисяч гривень. Згідно декларації, Олександр Худенко зареєстрований та проживає у Калинівці Макарівського району Київської області. Власного житла майбутній очільник обласного департаменту охорони здоров'я немає. У його власності знаходиться автомобіль «Деолано» з 2003 року випуску. Нерухомістю у Калинівці володіє дружина Олександра Худенка. У її власності 33% квартири площею 66,7 квадратних метра, житловий будинок площею 60 квадратних метрів та земельна ділянка 2500 квадратних метрів. Згідно декларації, дружина Олександра Худенка у 2019 році працювала у перинатальному центрі Києва, де заробила майже 35 тисяч гривень та займалася підприємницькою діяльністю, яка принесла їй понад 620 тисяч гривень доходу. От відповідно до декларації, новий директор департаменту охорони здоров'я власного житла не має. Службовим забезпечується? Ні, службовим житлом ніхто не забезпечується. Ні голова адміністрації, ні керівники структурних підрозділів, жодна особа. Стосовно автомобіля, от ми чули, що у нього Дейву, років 17, так же автомобілю, він має використовувати свій чи службовим забезпечити? В департаменті є службовий автомобіль, є водій, тобто це не є безпосередньо автомобіль керівника департаменту, але в департаменті є службовий автомобіль. І у зміненій структурі ОДА нарахували ми 396 працівників. А скільки було? Так само і було, ми не змінювали. Кількість не змінюється, тобто про скорочення взагалі не йдеться? Про скорочення поки що не йдеться, так. На єдиному порталі вакансій державної служби за запитом Хмельницька область видає 18 вакансій по всій області. Стосовно порядку зарплат, щоб глядачам було більш зрозуміло, найнижче це у районних судах, там спеціаліст, секретар 3,5 і до 4 тисяч. Найвища начальник управління інфраструктури Хмельницької обласної державної адміністрації, ви про нього сьогодні згадували, це 10 550. 6 днів є ще от до конкурсу, а скільки охочих вже є обійняти цю посаду? Управління інфраструктури? Так. Я не готовий зараз вам сказати на сьогоднішній день. Я ще раз говорю про те, що я не відслідковую кількість осіб, які подаються там, безпосередньо на кожний конкурс. Я не знаю тих осіб, і я буду знати про це в останній день подачі документів. Угу. Можливо, ви, пані Олено, відслідковуєте і знаєте? Ми відслідковуємо конкурси взагалі. По даному, я подивилася сьогодні також, угу, портал, побачила цю вакансію. Ми ще не взнавали
Нічого не моніторили ні про учасників майбутніх. Це для нас дуже ще поки інтрига. В нас також є конкурси, які міська рада оголошує. В нас закінчується вже термін подачі документів. От керівник, директор комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Там досі теж ще жодного немає конкурсанта. Всі чекають, мабуть, до останнього. Хоча, ну, по логіки жанру, мали би пройти, ну, хоча би познайомитися з колективом, тому що 3 члени конкурсної комісії є представниками колектива, і вони будуть приймати рішення в конкурсі, чи підтримують вони цю кандидатуру, будь-яку кандидатуру, чи не підтримують. Тому, ну, логічно було б прийти бачення розвитку лікарні свої хоча б до колективу донести. Поки що цього не відбулося, сьогодні вже четвер, нікого немає, до понеділка йде прийом документів. Мабуть, що це просто проігнорять всі, і, ну, ми будемо однозначно мати цікавий конкурс, тому що послухав вже дуже багато, хто хоче подаватися, і в тому числі одіозних теж фігур. Тому цей конкурс буде під пильним громадським… Ви маєте намір, так, однозначно, брати участь там, так, і те, що ми говорили про управління… Ні, ми не участь будемо брати. Не участь брати, ми будемо… Будете присутні, там спостерігати. Так, ми будемо присутні. Так, а те, що стосується комісії на визначення начальника управління інфраструктури, чи там… Ми будемо присутні, просто будемо присутні. До речі, хочу сказати, подякувати комісії, тому що питання, які нас цікавили, громадськість, нами були озвучені, і вони були поставлені перед двома кандидатами, які проходили співбесіду в конкурсі на начальника департаменту охорони здоров'я. Ми отримали відповіді, до речі, схвальні від пана Худенка про створення громадської ради при охороні здоров'я, при департаменті охорони здоров'я. Чи ми скористаємося обов'язково? Ми створимо, будемо намагатися створити дієву громадську раду. І ми задавали друге питання, було на рахунок створення наглядових рад при комунальних підприємствах, пов'язаних з охороною здоров'я. Він також відповів позитивно. Я розумію, що це було загравання із громадськістю певним чином, і з комісією. Він хотів показати себе з кращої сторони, що він відкритий, публічний, доступний, і оскільки це законодавчо прописано все, він відповів позитивно і на перше, на друге запитання. Тому ми будемо користуватися цим, це все прописано, і, в принципі, ми будемо, громадськість буде вимагати тепер, щоб він то, на чому він проскочив на конкурсі, щоб він це виконав. Пані Олено, а от в цих майбутніх конкурсах на що плануєте звертати от особливу увагу? Я звертаю, оскільки я маю можливість бути членом атестаційної комісії Головного управління Національної поліції, я звертаю обов'язкову увагу на декларацію. Це для мене перше, на що я звертаю увагу, тому що там, ну, там зразу видно члени сім'ї, хто де працює, які достатки, в кого яке авто, в кого які можливості, і, відповідно, можна, ну, хоча б якийсь такий аналіз приблизно скласти. Коли людина забезпечена, це недолік чи навпаки перевага? Це дуже добре, коли людина забезпечена. Ми всі маємо прагнути бути забезпеченими, але в нас є всіх різні можливості. До речі, пан Худенко сказав, що якщо ти можеш їздити на, там, я не пам'ятаю, яка машина, там, ленд-крузер, да, ну, в тебе зарплата не дозволяє на ній їздити, то це ще велике запитання, якщо ти маєш зарплату там 4 тисячі гривень офіційно показуєш, а ти їздиш на машині, яка там коштує 2,5 мільйона. Ну, до прикладу, так. Там без таких... От якими якостями має володіти державний службовець? Ми поцікавилися у перехожих, послухаємо їх. Розумом і бути чесним. Чесність, порядність. Моральні, перш за все, чесність і відкритість. Професійні, обізнаність у сучасному законодавстві і готовим виконувати покладені на нього обов'язки. Добропорядочністю, чесністю. А професійні? Ну, компетентності. Професійні компетентності. Він має бути фахово підготовлений, обов'язково з вищою спеціальною освітою. Щоб беспокоїтися за людей. Перш за все, компетентність. По-друге, порядність, відповідальність і дисципліна. Ніякої корупції. І тоді все буде добре. Держслужбовець повинен бути, перш за все, забезпечений добре фінансово, щоб не було спокуси брати хабарі. Влада має так працювати, щоб ніяких не було потреби в персональних якихось знайомствах. Тобто немає бути цьому потреби. Прийшов, що вам там треба, заплатив,
і все, і на тому закінчилося. І не повинно бути ніякої взагалі персональної допомоги якихось людей. Ми це для цього Україна і будується. Тут хотілося б звернути увагу стосовно тих достойних зарплат, які начебто можуть убезпечити держслужбовця від спокуси брати хабарі. От, пане Дмитре, ви як вважаєте, от нинішній рівень зарплат держслужбовців, він достатній для того, щоб уникнути такої спокуси? По-перше, хочу сказати, що тема хабарів і рівня зарплати – це трошки різні дві теми, тому що наприклад, для мене це питання взагалі не стоїть. І тут питання не в розмірі заробітної плати. Є певна інша мотивація. Чи достатня заробітна плата державних службовців? Ні, недостатня. Чи достатня, щоб не брати хабарі? Ну, чи достатня, я не знаю, в кожного є певна своя мотивація не вчиняти вбивство, правда? Наприклад. Просто питання в тому, що це є кримінальний злочин, це є порушення. Якщо людина обирає певний напрямок, вона має працювати чесно. Це моя точка зору і моя принципова позиція. Інше питання, скільки багато професіоналів ми можемо заохотити прийти на державну службу. От пані Олена говорила про те, що людина має бути забезпечена і прагнути до цього. Але інше питання, чи державний службовець, який, наприклад, займає посаду головного спеціаліста, він може бути реально забезпечений, якщо на руки він отримує 7,5 тисяч гривень? Ну як він може бути забезпечений, якщо він не має права займатися іншою діяльністю, окрім викладацькою або науковою, наприклад? Тобто це є просто неможливо. Тому тут питання щодо внутрішньої мотивації людей. Я говорив вчора на зустрічі з активістами Ради Майдану, які приходили до мене в кабінет, що, знаєте, це певний проміжок часу. Я відчуваю сьогодні виклики, і сьогодні завдання президента, його чітка позиція, що влада має працювати прозоро. Я для себе обрав цей шлях, тому що я бачу світло в кінці тунелю. Я вважаю, що за певний проміжок часу, якщо моя команда, що команда президента буде працювати чесно і надалі, ми будемо мати реальні результати, в тому числі в економічному блоці, і отримуємо в підсумку підвищення заробітних плат в державному секторі. Інакше просто немає майбутнього. А державний службовець для себе має визначатися самостійно, брати йому хабарі, вчиняти корупційні дії чи ні. Але якщо він не вчиняє, він має туди нести невідворотну кримінальну відповідальність. Пані Олено, цікаво почути вашу думку от стосовно і хабарів, і рівня заробітних плат. Я можу вам привести цитату одної відомої жінки, яка була депутаткою в минулому скликанні. Партії не будемо називати. На одному із заходів в Києві, жіночий конгрес, вона собі сказала таку фразу. Державна служба – це служба жінок. На державній службі працюють жінки, в яких багаті чоловіки. І от це був повний зал, це вже було після того, як президент вийшов. ЗМІ залишилося, це було сказано на ЗМІ, це було дуже багато людей зі всієї України і за кордону в тому числі. І ми так от сиділи, і у нас був штопор. Тому що якщо собі дозволяє депутатка Верховної Ради таке сказати, значить це їхнє відношення до державної служби в цілому. І якщо вони вважають, що це просто жінки, яким нема що робити вдома, от вони просто сидять от на державній службі, щоб їм там всяка дурня в голову не лізла, то їх чоловіки просто забезпечують, а ти там ходи красиво, там платічко тобі куплю, там одне, друге, щоб ти просто десь була присутня. І от якщо таке відношення в нас буде і далі до державної служби, державний службовець, його діяльність або бездіяльність – це є обличчя держави. От то, як працюють вони, так громадяни, суспільство, ті, хто користується цими послугами, вони так і сприймають нашу державу і, відповідно, маємо... Зрозуміло. І менше двох хвилинок до завершення. Пане Дмитре, торік був виданий наказ про стажування молоді в апараті Хмельницької ОДА. Чи стажуються і чи претендують на посади? Так, звичайно, стажуються. Стажуються, і ми будемо популяризувати діяльність ОДА і далі. І окрім того, що ми співпрацюємо з навчальними закладами, які направляють на проходження практики своїх фахівців майбутніх. Тому, звичайно, це має відбуватися, ми маємо заохочувати людей йти на державну службу. Але ще раз підкреслюю, є багато проблемних моментів, і коли до мене приходять, ми хочемо влаштуватися на посаду. Я зразу озвучую заробітну плату, і в багатьох відпадає бажання. Відпадає бажання. Так, пані Олено, а у вас бажання піти на державну службу не виникло? У мене таке виникло бажання, і минулому році я кілька разів подавалась на такі конкурси. Тому скажу, якщо оголошується конкурс, на нього вже є людина, яка цю посаду займе. У мене інша думка, але в нас, на жаль, брак часу. Це, мабуть, тема слідуючої нашої розмови, конкурси, конкурсної комісії, добір кадрів. Тому що тут багато є що розказати, і є
Ну, я вже просто приходжу, питаю, у вас є на цю посаду людина? Щоб, ну, тоді раніше, зараз умови змінені, тоді треба було фотографії носити. Я вже втомилася їх робити. Я кажу, от якщо у вас деякі от, давайте, чесно кажуть. Дуже мало часу, то давайте ми до цієї теми повернемось, бо це дійсно важливо. Буквально на завершення, пане Дмитре, от ті зміни, які відбуваються зараз в обласній адміністрації, вони щось змінять для жителів області? Я думаю, що ці зміни допоможуть нам ефективно працювати, а ефективна наша праця дасть позитивні результати для мешканців області. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Дякую всім, хто дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня» на Українському радіо «Радіо Поділля Центр». Усім гарного вечора і нехай щастить!